Високоповажна пані прем'єр-міністр, дорога Кая, шановний пане амбасадор, шановні колеги, радий вітати вас в Києві. І, користуючись цією нагодою, хочу привітати вас з повторним перепризначенням на посаду прем'єр-міністра. Ми цьому щиро раді і бажаємо вам успіхів на цій посаді. Я дякую також вам, що формально перший візит після цього перепризначення відбувається в Україну. Для нас це також дуже важливо. І завжди, коли наші друзі, не просто партнери, а дійсно друзі, які віддають найбільшу кількість допомоги, фактично яка перевищує всі відсотки від всіх наших країн-партнерів у ВВП, коли ми розуміємо і рівняємо на душу населення, ми розуміємо, що Естонія віддає нам велику частину своїх доходів, своїх військових бюджетів, свого озброєння, своєї гуманітарної допомоги, приймає українців. Ми надзвичайно високо це цінуємо, ми розуміємо, що це країна-друг, а не просто країна-партнер. Хочу також подякувати за підтримку всіх ініціатив Естонією, Кримської платформи, нашої ініціативи президента України «Grain from Ukraine». Хочу подякувати вам загалом за ментальну підтримку нашого народу, нашого уряду. Дякую дуже вам. Ще раз вітаю вас. Thank you and thank you for welcoming me. It is my first visit as Prime Minister, and that was very clear because the mandate given to my party, I feel that it's also the mandate given to the support of Ukraine because this was one of the topics during the election, and we have been huge supporters of Ukraine, and people also have supported us because of this, because we have been very, very clear on these issues. And of course, we have to continue this. It's getting harder, but we have to keep this on. The military assistance, I mean, we have given all that we have, and I'm really happy that my initiative regarding the joint procurement of artillery shells was in 5 weeks really from idea to decision, but now we have to also implement that. So we made the decision, the first meeting of government that we had, to do our share and send the artillery shells.